мелодії. Набери 9-1, коли я сказу, набереш іще один. Мілгаус у вас? Бабто, я не піду гуляти, 2:00 ночі. Мілгаус, поверни мені мою душу, я згоден на все. Мілгаузе, віддай йому душу, мені завтра на роботу. Пробач, будь ласка, але я вже віддав її продавцю коміксів. Глянь, обміняв на підставки з Альфом. Ти пам'ятаєш Альфа? Він знову в моді. Ти віддав мою душу за підставки? Ні! Зачини двері, усе тепло вийде. Це тихо, мовчати! Якщо хочеш отримати автограф, то це була рекламна акція. Прошу вас, у вас має бути клаптик паперу. О, та ти Барт Сімпсон. Оскільки мій сніданок невпинно стив, не говоритиму стисло. Ти запізнився. Я продав твою душу ще вчора. Так, покупець знайшовся дуже швидко. Вибач. Хто він? Я не маю права його називати, але він дуже зацікавився душею маленького хлопчика. Вибач, прошу не битися головою об товар. Це рідкісні комікси, які спонукали дітей до вбивства своїх батьків. Дякую. Боже, ти чуєш? Це я, Барт Сімпсон. Я знаю, що рідко слухаю у церкві, але зараз твоя допомога мені не завадить. Я боюся. Боюся, що якийсь збочинець заволодів моєю душею і невідомо, що з нею робить. Я хочу жити з душею. Будь ласка, допоможи. Лісо, це ти купила мою душу? За гроші з копилки? Але ж твоя купилка порожня. У мене є інша схована. Лісо, дякую. Завжди рада. Знаєш, Барте, деякі філософи вважають, що з душею не народжується, а що її треба заслужити стражданнями, думками і молитвами. Як це зробив ти? Ага.